Тактичні навчання відбулись у тісній взаємодії з військово-морськими силами, штурмовою та військово-транспортною авіацією повітряних сил, армійською авіацією сухопутних військ, підрозділами оперативного забезпечення Збройних сил України. Це 6 різних полігонів Збройних сил України, включаючи морські і авіаційні полігони. Крім того, відпрацьовувалось питання переміщення на великій відстані різними способами, включаючи залізничний транспорт, марш своїм ходом, авіаційний транспорт і перевезення морським транспортом. Це декілька тисяч особового складу і майже 1000 одиниць бойової техніки. Розпочалася практична фаза тактичних навчань на Миколаївщині. Десантні підрозділи долали річку Південний Буг за допомогою поромної переправи. На переправі була організована комендантська служба, а бойова техніка переправлялася за чітким графіком. Для відбиття повітряного нападу противника на переправі чергували зенітні ракетні комплекси. У тилу умовного противника з літаків військово-транспортної авіації на парашутних платформах були десантовані автомобілі із зенітними установками. Відразу за ними висаджений тактичний повітряний десант разом із вантажами з важким піхотним озброєнням. Забезпечивши успішні дії основних сил, десантники закріпилися на визначених рубежах і перейшли до оборони. Після цього воїни комбінованим способом були перекинуті на Одещину. О результатах можна буде говорити лише після підведення підсумків, яке сплановано десь через тиждень, але попередні результатами так задоволені. Завершилася практична фаза завантаженням десантно-штурмового підрозділу на десантний корабель Військово-морських сил України. Перехід морем тривав більше 20 годин. Далі підрозділ прибув на полігон Олешківські Піски. Олена Кучмій, новини Житомирщини.